Анастасія Чорна приїхала на стратегічну сесію мистецька освіта майбутнього з Очакова. Її син навчається в Очаківській музичній школі. Жінка говорить, головна проблема дітей – велика завантаженість від занять. Хочеться трошки менше навантаження до дітей. Вимоги повинні бути. Вимоги повинні, тому що без вимог дитина не досягне певного успіху, але вимоги повинні бути по відношенню до стану дитини, до того, яка дитина за розумом, за здібностями. І, як я вже казала, що у нас також є ця проблема велика – це класи з інклюзивними можливостями для дітей. Тому що таких дітей, на жаль, їх багато, але ці діти також мають змогу, і вони повинні також, якщо ця дитина вже є, вона повинна якось розвиватися. У стратегічній сесії «Мистецька освіта майбутнього» взяли участь 6 зацікавлених сторін – директори мистецьких шкіл та коледжів, викладачі, батьки, представники місцевої влади та ОТГ та представники приватних мистецьких закладів. Під час заходу кожна група розробила карти емпатії цільових аудиторій мистецької освіти, карту власної аудиторії та карту учня. Представниця групи викладачів представляють учасникам заходу їхнє бачення того, що є важливим для учнів. Що в дитини, на наш погляд, болить? Відсутність вільного часу, незадоволення оцінкою і порівняння з іншими дітьми. А що дитина може отримати? Відчуття успіху, багато грамот. Представниця групи директорів Олена Ляшко говорить, професії, пов'язані з мистецькою освітою, на сьогоднішній день не є престижними. Не вистачає професійних кадрів, матеріально-технічна база закладів слаба, застаріла, і з приводу фінансування не завжди розуміння владою проблеми мистецької освіти. Директор дитячої школи мистецтв імені Льва Нагаєва Олег Караванський з селища міського типу Чорноморське говорить, найбільшою проблемою в його навчальному закладі є застарілість матеріально-технічної бази. Мистецька освіта повинна розвиватися в напрямку осучаснення, тому що наразі не завжди вона відповідає запитам здобувачів освіти, не завжди відповідає очікуванням батьків, учнів, і не завжди задовольняє власне учнів тим результатом, який вони отримують. Директорка департаменту управління культури, національності, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської облдержадміністрації Олена Олінник говорить, в області працюють 68 шкіл мистецького спрямування. Важливою проблемою є збереження мережі мистецьких шкіл, тому що реформа децентралізації потягнула за собою деяку проблему, що деякі ОТГ не спроможні сьогодні зберегти мистецьку школу, а чи то, якщо її немає на території громади, то збудувати її, створити. Сьогодні мистецька освіта потребує якісних змін. Сьогодні дитина нового покоління, вона потребує нового рівня навчання, нових форм навчання, креативності з урахуванням технологій сучасних, зацікавленості. А це все тягне за собою і перепрофілювання, перенавчання педагогів, вчителів. Радниця міністра культури, молоді та спорту Галина Григоренко говорить, такі заходи відбуваються для того, аби кожна група людей могла почути одне одного. Основна проблема в нашій країні – це не тільки стосується мистецької освіти, це недокомунікованість різних груп зацікавлених осіб. Тому що у нас є батьки, у нас є викладачі, у нас є директори, і кожен бачить свою ділянку роботи, відповідає за неї, робить її якнайкраще, віддаючи максимум зусиль, але не бачачи загальної картини, неможливо робити найкраще для загального спільного результату. Нам здається, зараз найважливіше вибудувати оцю комунікацію, щоб ми почули один одного, щоб ми зрозуміли, які є запити у різних груп. Ми маємо розуміти, що це має бути зацікавленість локальних спільнот і локальних громад. І врешті-решт вони вирішують, що їм потрібно сьогодні – відкрити мистецьку школу чи побудувати дорогу, відкрити новий театр або підсилити свою бібліотеку, або зайнятися чимось іншим. Тобто це має бути все одно розуміння знизу на локальному рівні, і вкладання грошей і інвестицій має бути на локальному рівні.
Заступниця міністра культури, молоді та спорту Ірина Подоляк говорить, мистецька освіта є невід'ємною складовою людського розвитку і методи цієї освіти треба оновлювати. Ми хочемо, щоб кожна дитина, яка приходить у мистецьку школу, мала належну їй увагу, отримала належні їй уміння, знання і навички, щоб вони були сучасними, щоб діти були адаптованими до життя в цьому новому, дуже змінному світі. І мистецька освіта, вона тільки допомагає, вона допоможе і нашій державі відчувати себе в якомусь такому єдиному культурному просторі. Вона убезпечить нашу державу від таких турбуленцій, які ми, наприклад, спостерігали останніми днями. Мистецька освіта так само сприяє розвитку критичного і аналітичного мислення, як і підставова, звичайна середня освіта. Вона, мистецька освіта, допомагає людям чути один одного. В стратегічній сесії «Мистецька освіта майбутнього» взяли участь 55 людей з Миколаївської, Одеської, Херсонської, Черкаської та Вінницької областей. Представники Міністерства культури, молоді та спорту проведуть ще дві стратегічні сесії в інших регіонах. Після структуризації отриманих даних розроблять стратегію розвитку мистецької освіти в регіонах. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.